Так що, вам коли стало краще? Значно краще стало після 3-го дня. Після 1-го я ще не розумів, після 2-го було страшно, а після 3-го зрозумів, що я можу ходити і нога не відчуває болю. Це значно покращило саме настроєння ранком прокидатися і щось кудись робити, якісь пересування. А ви самі навчилися вже тейпи наклеювати або лише наші фахівці вам наклеюють? Ні, поки тільки хай фахівці, бо я так і собі врач. А що ще роблять наші фахівці? Займаюся з трьома фахівцями, то є фізіо, моторика і масаж. Масаж, так. Роблять і масаж, і кінезотипування, і функціональні можливості відновлення. Так, звісно. Тобто із-за того, що сам темп був хоч би поставлений неправильно, і нагрузка була тільки на праву сторону, у мене вся система мишць, вона зажата, починаючи від шиї, заканчуючи п'яткою. А зараз краще, так? Гаразд. Звісно. Дуже добре, ми дуже раді за вас. Сподіваюся, що зможемо допомогти з протезуванням. Буде взагалі класно. Дякую.